Злочин під градусом. На Кіровоградщині поліція затримала двох молодиків, які за один день скоїли кілька розбійних нападів і крадіжок. Спочатку добряче випили, а потім грабували усіх, хто їм траплявся на шляху. Це аптека у центрі Світлодарська. Двоє молодиків, один з яких до цього не раз куплявся тут, посеред білого дня напали на фармацевта та забрали понад 1000 гривень виторгу. У 60-річної жінки й досі шок. Я була на робочому місці. В аптеку зайшли двоє невідомих чоловіків. Один із них почав мене бити по голові і душить за шию. Після цього забрали виручку з каси і втекли. На пограбування аптеки розбійники приїхали на таксі. Водій, запідозривши лихе, пробував їх висадити. Між чоловіками сталася сутичка. Після цього таксист втік та викликав поліцію. Вони залізли в машину, бігом розворачуюся. Я ж розвертаюся. Ну, я зрозумів, що щось не то. Проїжджаємо мимо цієї аптеки, вона ж якраз у мене, виходить, з моєї сторони. Там вже людей, чоловік 7-10. Я в голові просто крутю, а чим вони, якщо там нож, пістолет? Ну, хто його знає? І вони нирнули зразу в машину вдвоєм. Один з цієї сторони, другий з той. І почали, ну, я не знаю, що там. Я почав вже бігти, що там далі. Затримали молодиків за кілька годин. Ними виявилися місцеві жителі 33 та 34 років. Раніше вони вже були судимі за крадіжки, а на нові злочини пішли після того, як добряче випили. Купили бутилку водки. Випили її, потім ще взяли одну, випили і вторгу. Потім я позичив гроші у свого односельчанина, взяли ще третю бутилку, ну на троїх, по 0,5. І почалися. В ході проведення комплексу оперативно-розшукових заходів на території Світловодського району було затримано двох осіб, жителів Світловодського району. Наразі молодикам інкримінують розбійний напад, крадіжку та незаконне заволодіння авто. А це від 7 до 20 років позбавлення волі. Олена Бринза, Віталій Боярко. Новини Кіровоградська область.